Зараз Джейхун виглядає як дитина Бен Ладена і Сквідварда. Хай, це кардіопросмажка, шоу, в якому зіркові гості читають один про одного, гострі жарти від мінус першого. А ми всі дивимося за коливанням їхнього пульсу. В кого більше підскочив, той і програв. Я сьогодні не можу програти, тому що, ну, що це за мусульманин, який свиніну не переміг? Прикольно. Та ти зі мною в Макдональдс жрав, ти мусульманин теж мені такий. Зараз почуваю себе Раміною, яка бере інтерв'ю у вагнеровця Джейхуна Сафарова. Я прям щось мене не вижу. І нервуєш сильно чомусь. Ти за мене не хвилюйся. Ти хвилюйся за себе і чи штани в тебе не вкрадуть десь, поки до форсажу доїдеш. По новинам, що київська мерія наказала Алі цілодобово тримати відчиненою її вагіну, адже в цьому укритті може сховатись до 5 осіб одночасно. І дуже спокійно, причому, бачите, зараз заспокоїлась така. Але Аліна, наскільки Джейхуну неприємно це казати? Я нервую. Ти не перший і не останній, хто мені таке каже. Просто це актуальна новина, я сьогодні в Укрнеті прочитала. Зараз Джейхун виглядає як дитина Бен Ладена і Сквідварда. В діти, в принципі, теж так же. Це чисто правда. Дякую моїм батькам за гени. Дякую цьому Сквідварду. У Али завжди дуже сухий рот, тому що вся її слина зараз на турецьких пісюнах. Це гарно. От той, хто написав цей жарт, прям молодець. Красиво. Зробили красиво. Це ти, Андрій? Гарно, добре. Кожен раз, коли Джейхун викладає нове фото в Інстаграм, всі думають, що це збір на лікування. Всім привіт! Це екстрене включення від мінус першого з Вроцлаву, з боя Усика та Дюбуа. Олександр Усик завчасно відсвяткував перемогу та Пасху, оскільки його яйця виявились міцнішими. За 9 раундів Усик провів немало вдалих джебів, аперкотів та пінапів. Бій закінчився довгостроково саме через те, що обидва спортсмени поспішали за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео, щоб отримати бонуси вже сьогодні. Але схожа на людину, яка під час оргазму каже: «Оп, маршрутка тронулась!» А тобі смішно взагалі оце? Мені? Так. Що ти кажеш своїм ртом брудним? Це брудним ртом? Так. І це ти мені кажеш? Джейхун, коли грає в Counter-Strike, вибирає або спецназ, або родичів. Алла вперше дізналася, як смакує ананас з чоловічої сперми. У мене щось все на цю тему. Я не знаю, хто. Може, хтось, хто тебе дуже... Прикольно, що тебе це хоя більше... Так, без мене більше на мене. Чому так багато? Джейхун постійно ниє. Навіть якщо ти зараз знайдеш мільйон доларів, ти такий: «Бля, це треба долар міняти, курс нестабільний». Я знаю, хто записав. Я... Аллу так часто називають Давалка, що вона всім говорить, що це її ім'я прихрещення. Ти заікнувся, бо слово хрещення тебе збудило? Так, дуже. Відлякує, відлякує мене. Я такий: це щось незнайоме тут. Ай, Джейхун. У Джейхуна донецька прописка, тому у паспорті ДНР він записаний як Джей-Зі. Ну добре, що, я... Про донецьку прописку, ну, звичайно, що я хвилююсь. Нова пошта відмовилась пересилати медичну картку Алли, бо відділення приймає тільки посилки до 30 кілограмів. Окей.
Да, нам жирним важко живеться, а представляєте, багато всього. Да тут же не про... Ну, а да-да, ти мені поясниш. Ноль, бачиш? Джейхун такий догодяг... Догодяг. Догодяг, я такий. Джейхун такий догодяга, що йому лікар дозволив кінчати тільки з дефібрилятором. Я почув, почув тебе, почув. Ні, ну добре, ти... Ви зараз йому ток в'їбали в срочку, бо він так... Ой. Але не любить пересуватися літаками, тому що її клітор потрібно оформлювати як ручна кладь. Ну, я трошки перехвилювала, що ні. Ой, да, ребята, ви бачили, що мені пишуть? Мені пишуть, як її можна їбати, у неї не клітор, а порваний кросовок. Ви думаєте? Ви думаєте, оце мене задіває? Да, ви що, тета? На перших рядах Джейхуна завжди дуже уважно слухають, бо на них припаде найбільший радіус вибуху. Алла схожа на людину, в якої аборти – це хобі. Бачите, ну да, так, це хвилююче. Попало, так? Так, да, в серце. Від тебе був один, до речі. Я знаю. Тебе це не хвилює? Мій чоловік помер від раку в мене на руках, але це все рівно смішніше, ніж стендап Джейхуна. Це моя шутка. Я почав хвилюватися. Да. Ох. Підписуйтесь, будь ласка, на мінус перший, тому що тут класно, прикольно і цікаво. Підписуйтесь на Джейхуна, бачите, вона доходяга. Наче з карлатиною перехворів прям тільки що. Піднімається пульс. Мені неприємно тебе обіжати, ти ще помреш зараз тут, потім скажуть, Алла Волкова вбила людину. Таке не хочеться робити. Дякую, Джейхун, це було дуже цікаво. Я звернусь до лікаря обов'язково, і ти теж звернись до венеролога, бо ти їбався зі мною. Це шутка. Не було такого.